На виставці ми показуємо десь третину із своїх сортів цьогорічних. Олена Петляр та Ігор Чаплінський з Великої Березовиці Тернопільського району вирощують помідори на 15 сотках. Кажуть, на виставці показують кращі зразки. За 10 років подружжя зібрало колекцію насіння рідкісних сортів. Цього року їх 500, розповідає Ігор Чаплінський. Насіння, каже, замовляють із-за кордону, до прикладу, з Італії, Польщі, та апробовують його в умовах українського ґрунту та клімату. Вирощується спочатку багато сортів, бо з них ми вибираємо те, що вийшло найкраще і по здоров'ю рослини, і по смакових властивостях. Не так важко вирощувати кількість кущів, як кількість сортів. Дуже складна робота, дуже багато ручної праці. Цьогоріч помідори достигають на місяць раніше, ніж зазвичай, каже Олена Петляр. За її словами, кожен сорт має свої харчові властивості. Кожен має свій смак. Один хоче кислий помідор, щоб був, другий хоче, щоб він був солодкий, третій, щоб була структура така, щоб можна було його в'ялити, четвертий хоче, щоб то був густий томатний сік. Тобто для в'ялення, наприклад. Це дуже екзотичний сорт. Його можна тільки на кущі оцінити. Там помідори зростаються такими форми, пальчиками такими. Ну, це є біколор і триколор, другий філа. На кущі може бути більше, ніж 100 помідорів, і вони будуть практично кожен в різній формі. Помідори деяких сортів мають незвичний смак, каже Олена Петляр. Плюс на блюді. Він має смак екзотичного закордонного якогось фрукту. Коли ми в розрізі розріжемо, то він буде світлий, я думаю. От такий світло-жовтий. Цей сорт пурпурова гордість веселя. Це закордонні сорти. Отак він ріс. Назви ми перекладаємо, щоб люди запам'ятали, як вони називаються. Серце Марти, наприклад, такого типу помідори, такого типу, бачите, такого типу помідори мають дуже багато насіння. Фіолетовий або майже чорний колір томату означає наявність у ньому певної речовини, каже подружжя. Цей сорт лякадеро дуже великий. Це найбільше лякадеро, які в нас були сорти з антоціаном. І це вже останні плоди. Перші були набагато більші. Антоціан – це речовина, яка знаходиться в цьому чорному. Вирощують також сорти, де один плід важить більше кілограма, каже Ігор Чаплінський. А це в нас канадський сорт. Сорт «Меме Дебус». Важко назву перекласти, іноді перекладають «Бабуся Боус». Теж їх дуже багато і вони більше кілограма заважують. Серед труднощів вирощування – боротьба з хворобами рослин, каже Олена Петляр. В умовах Тернопільщини дуже сильне захворювання фітофтора. І тобто ми мусимо їх обробляти. Якщо це ви робите спочатку, зразу після 2 тижні, після висадження розсади, починаєте обробіток, помідори набирають імунітет. Оглянути виставку помідорів підходять тернополяни. Серед них Слава Задорожна. Я ще не брала такого, я ще навіть і не бачила. Але я би хотіла собі розмножити. Подружжя каже, їхня виставка щороку поповнюється новими екземплярами, адже постійно закуповують насіння нових сортів. Я взагалі люблю землю, моя мама любила землю. Я сама з Кіровоградщини. Я приїжджала в гості до мами на свою сонячну Кіровоградщину. Можна. І в мене росли помідори, вирощені мамою. Це отакі, як кавуни, рожеві, мікадо. Вже, кажу, пройшло скільки років, вже батьків мами немає. А я ще пам'ятаю, це, напевно, захоплення, ну, як то кажуть, душі. Якщо ти продаєш таке, це робота, це займає, як то кажуть, частину твого життя. І коли вона улюблена, це приносить задоволення в першу чергу. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.